Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Віталію, як нас чуєте? Доброго дня. Вітаємо, добрий день. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Пане Віталію, буквально напередодні речник Східного угруповання військ Таврія, пан Штупун, розказував про те, що до 40 тисяч особового складу армії Російської Федерації зараз підтягнуті фактично на підступі до Авдіївки. І таким чином ворог готується поновлювати ще більш активні і масовані свої дії, атакуючи. Чи бачите ви особисто, чи володієте інформацією про ознаки того, що готується чергова оця м'ясна хвиля? Так, дійсно, дуже багато ворог проводить, скажімо так, підтягування сил і особового складу, і техніки різної. Є інформація від місцевих мешканців, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, наближених до Авдіївки. Ну, на рахунок цифр, мабуть, пану полковнику більш відомо, я там про такі цифри не знаю конкретні. Ну, я думаю, що навіть більше, ніж 40, бо саме на Донецькому напрямку свого часу під 100 тисяч було сконцентровано. Звичайно, що вони його там свого часу перекидали і на Запорізький напрямок, і на Бахмутський напрямок. Потім зараз є інформація, що підтягують із Куп'янського на Авдіївський, із Маріуполя навіть перекидали сили. Чекаємо, ми бачимо, розуміємо, хлопці готуються до чергової хвилі, це вже третя хвиля буде з початку цього загострення від 10 жовтня. Всі готуються, військові готуються, ми як представники місцевої влади на місці також готуємося, комунальники наші готуються, лікарі також. Дійсно, ворог кидає на ці м'ясні штурми дуже багато. Ми чуємо, що відбувається на позиціях. Тиші не буває цілодобово. Звичайно, що дуже багато обстрілів. Якщо говорити по місту, то 40-50 обстрілів таких масованих відбувається за добу. Останніх декілька днів від 6 там, до 12 авіабомбових ударів. По позиціям взагалі там, не знаю, сотні обстрілів масованих в добу. Чуємо стрілецькі бої, які не вщухають там також цілодобово. Тяне ворог, звичайно, що вони розуміють, що їм вже щось треба робити, не дивлячись на такі втрати, вони все одно будуть намагатися штурмувати і ще раз. Чим саме ведеться цей обстріл? Ви сказали про авіабомби, ми чули про також дрони-камікадзе, які застосовують росіяни. Що саме використовують проти наших військових? І чи є розуміння, з якої саме території, там, з якого пункту це відбувається, обстріл? Пане Віталію, ви з нами? Так, маємо проблему. Так, чуєте? Давайте спробуємо зараз ще раз. Чую, не хочу, вибачте. Так, пане Віталію, запитувала про те, чим саме обстрілюють росіяни здебільшого. Чи це ракети, чи це авіацією, чи це, власне, дрони-камікадзе, які також зараз є практика запускати? Є все. Звичайно, що б'ють з артилерії, ствольної, з реактивної, б'ють мінометами. Дуже багато авіації вони використовують. Ну і FPV-дронами, крім того, що вони працюють, умовно кажучи, по лінії фронту, вони і залітають в місто, і не поодинокі вже випадки, що вони цими FPV-дронами б'ють по цивільним машинам. На жаль, такі випадки є. І, ну, дійсно, б'ють з усього, що є в наявності. І запальними елементами буквально вчора вони там десь в поле влучили. Для чого? Ну, мабуть, просто вже б'ють з того, що є в наявності. Дякуємо вам. Дякуємо за інформацію. Віталій Барабаш був з нами на зв'язку, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.